Кореспондентів російського телеканалу Russia Today позбавили акредитації у Конгресі США. Так вирішив комітет журналістів, який відповідає за інформаційну політику парламенту. Розпорядження вже набуло чинності. Працівники Russia Today більше не зможуть вільно відвідувати заходи у Конгресі, оскільки компанія зареєструвалася як іноземний агент. До цього її змусив американський Мін'юст у листопаді. І про інші події дивіться далі у нашому огляді. У Якутії виявили 4 фрагменти ракети «Союз-2-1Б», яку невдало запустили з космодрому «Восточний». Уламки зафіксували радари. На місце вирушили вертольоти для огляду території. Ще 3 частини пошукова група помітила напередодні в Амурській області. У вівторок ракета «Союз-2-1Б» мала вивести на орбіту 19 супутників, 17 з яких іноземні. Проте через проблеми з блоком розгону ракети супутники так і не вийшли на орбіту. Провал дороговартісного запуску в Роскосмосі назвали льотними випробуваннями, які пройшли успішно. Триває евакуація на острові Балі, де не припиняє активності вулкан Агунг. 40 тисяч людей перебралися до тимчасових притулків, проте в зоні небезпеки залишається ще 60 тисяч. Місцева влада продовжила надзвичайний стан до 10 грудня. Уже майже тиждень кратер Вогнедишної гори викидає у повітря попіл та дим. На добу закрили аеропорт на сусідньому острові Ломбок. Вулкан Агунг розташований за 75 кілометрів від популярного туристичного курорту Кута. Біля індонезійського острова Амбон стався землетрус магнітудою 6. Осередок залягав на глибині понад 160 кілометрів, тож ані жертв, ані значних руйнувань не зафіксовано. Загрози цунамі теж немає. Минулої ночі також стався землетрус магнітудою 5 в Охотському морі біля Курильських островів. Епіцентр був на глибині 185 кілометрів. Жителі островів поштовхів не відчули. Загрози утворення цунамі немає. Рясні зливи та сильний вітер накоїли лиха на Шрі-Ланці. Щонайменше 7 людей загинули, зо 20 рибалок зникли безвісти. Тропічний шторм ударив по центральній та південній частинах острова. Пориви вітру пошкодили лінії електропередач, спровокувавши перебої з електрикою. Окрім того, повалені на автошляхи дерева створили проблеми з транспортним рухом. У деяких провінціях закрили школи та підприємства. За прогнозами синоптиків, негода триватиме щонайменше 4 дні.